Налагоджений маршрут поїздок по місту по віддаленим районам. Щодня кожен житель Славути і ОТГ може через мережу Facebook, Viber, по телефону стаціонарному в ЦНАП зателефонувати, замовити послугу по вівторкам, п'ятницям. Якщо є необхідність, ми виїжджаємо раніше і надаємо послуги. Як правило, набираємо тут заяви або піднімаємося, якщо це не ходячі, або мами з маленькими дітками, піднімаємося або заходимо у житло, набираємо там заяви, повертаємося в мобільний бус, роздруковуємо пакет необхідних документів, піднімаємось назад до заявника, він скріпляє заяви підписами. Після цього заяви йдуть на виконання до суб'єктів надання адміністративних послуг, ну або на інші необхідні дії для завершення процедури.